Її називають дорогою життя, а керманичі зичать усім подорожуючим сталевих нервів та міцної ходової на автівках. Усть Чорна Тячівського району – не дорога, а справжнє пекло для шин. Побачене шокує. Автошлях до туристичного селища – неабияке випробування для місцевих водіїв та гостей. Дорога у жахливому стані, кількаметрові ями залиті водою від розталого снігу. Ужас, такої ще не було, такої жейми. Тиждень ходиш, так і мусиш іти на ремонт щось робити, то розбивається. Відрізок до нормальної дороги, в принципі, кілометрів 15, а треба їхати, ну, годину. Та, ну, от на цій машині, наприклад, хвилин 40, а на моїй, наприклад, то там годину – це мінімум, треба їхати. Часто проводиться ремонтувати машину? Часто. Наскільки часто? Ну, постійно щось ламається, це, в принципі, ну, раз в два місяці, це потрібно щось постійно міняти. Самі ж місцеві вже неодноразово били на сполох та влаштовували протести. Тут перекривали дорогу та мітингували, адже взимку верхні села не може проїхати ні автобус, ні швидка допомога, окрім лісовозів, через які, власне, і розбивається автошлях. Ну, так, приблизно. Визирає ситуація. Я щойно говорив із людьми, котрі тут вже тривалий час. Кажуть, що техніка знизу йде. Несподівано знайшлася техніка, яка розчищає дорогу. Лише після таких подій, коли люди збираються і бастують. Насправді, Усть Чорнянський кущ на Тячівщині – неймовірно гарне місце. А туризм тут зовсім не розвивався не лише через дороги, а ще й до відсутності прямого залізничного сполучення зі Львовом та Ужгородом. Кожна неділя було багато туристів, і село процвітало, три населені пункти процвітали, тому що задіяні були мешканці, там хто гриби продавав, яфини. Турист занепадає, на своїх машинах сюди ніхто не приїжджає, тому що немає дороги. Нам треба дорогу, буде турист, а ми знаємо, як далі тут газдувати. Тим не менше, обласна влада вирішила розпочати масштабні ремонти доріг у цьому кущі. Адже саме Усть Чорна – унікальне селище, де колись компактно проживали закарпатські німці. Для водіїв цей шлях їм здається радше американськими гірками, аніж автомагістраллю. Дорогу, всипану вибоїнами, планують відремонтувати з весни. Її протяжність близько 30 кілометрів. Жителі селища сподіваються, що влада зверне увагу на цю ділянку дороги. Адже якщо автошлях залишити у такому стані, туристичного розвитку тут точно можна не чекати.